вітання в ефірі Суспільного телебачення. Програма «Тема дня». 9 та 10 вересня Полтава та вся Україна відзначає 250-літній ювілей великого українського поета Івана Петровича Котляревського та 200-річчя створення опери «Наталка Полтавка». У Полтаві відбулися урочисті заходи з цієї нагоди. Про постать видатного українського письменника, поета, драматурга, засновника нової української літератури та громадського діяча Івана Петровича Котляревського та його роль у створенні нової української літератури. Про музей-садибу Івана Котляревського говоритимемо сьогодні з Мариною Голубничою, заступницею директора Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського. Вітаю вас! І Євгенією Сторохою, провідним науковим співробітником Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського. Вітаю! Так. Дякую, що прийшли. І спочатку переглянемо сюжети від Ігоря Ізотова, кореспондента служби новин, і згадаємо, як Полтавщина відсвяткувала 250 років з дня народження Івана Котляревського. О 12-й годині полтавці та гості міста зібрались біля могили Івана Котляревського. Це з нагоди 250-річчя від дня народження письменника. Будеш, батько, панувати, поки будуть люди. Так написано там слова Шевченка. Це свято всеукраїнське. Котляревський написав свою безсмертну Енеїду українською мовою. Таким чином дав нам у руки нову зброю, безсмертну зброю, наше українське слово, з якого постала нова українська література і яка таки підняла наш народ на боротьбу за свою свободу і державність. Із квітами до могили Котляревського прийшов полтавський художник Юрій Самойленко. Вибрав такі соняхи. Я думаю, вони будуть якраз доречні. Прийшов віддати шану нашому земляку, засновнику української літературної мови. Ми повинні пам'ятати всі ті посили, які Іван Петрович в Енеїді посилав нам у майбутнє. Тут біля могили цитують твори письменника і його листи, потім панахида і покладання квітів. О 12.25 завершились урочистості біля могили Івана Петровича Котляревського, і всі охочі рушили до його пам'ятника у центрі міста. Тут виступають полтавські співочі та танцювальні колективи. З Чернігова до Полтави приїхав кобзар Василь Нечепа. Люди тут, я дивлюсь, з цього світу, як ми вшановуємо цього могутнього воїна, поета. І взагалі, ну, це постать світова. Оце те, на чому тримається наше оце могутнє українське древо з таким глибоким корінням. Нагадаємо, Іван Котляревський – письменник, який народився у Полтаві. Він – засновник нової української літератури. Його поема «Енеїда» стала першим в українській літературі твором, написаним народною мовою. Це була тільки частина святкувань, так. Річниця Івана Котляревського. А які сьогодні запропоновані були для полтавців та туристів міста заходи? Хто скаже? Сьогодні, ви знаєте, надзвичайно дивовижно, тому що з самого ранку до нас прийшли наші діти. Діти, які чекали від нас театралізованих екскурсій. І знову почути слово Івана Петровича Котляревського. Так уже в нас в колективі склалося, що в нас є Іван Петрович Котляревський, його образ і втілення цього образу саме і додає нам отого колориту, імерсивності, присутності Котляревського серед нас. Ну і сьогодні були такі маленькі дарунки. Дарунки в вигляді нашої продукції, ту, яку нам вдалося останнім часом опублікувати, завдячуючи потужній роботі наших науковців. Євгенія Всеволодівна, дякуємо їй. В цьому році презентували ми путівник по музею-садибі. І от, власне, найактивніший відвідувачам нашого музею не тільки цього дня, але й протягом вересня ми будемо дарувати наші такі презентаційні матеріали. Євгенія Всеволодівна, до вас запитання. Розкажіть, будь ласка, як святкували 200-річчя від дня народження Івана Котляревського? Згадайте. О, я це чудово пам'ятаю, хоч я була маленька дівчинка. Тоді в місті вулиці були перекриті.
І ми йшли до могили цілою школою. Там були урочистості і поклали 200 вінків на могилу класика української літератури. Потім ходою по колишній вулиці Фрунзе ми йшли до садиби. Коло садиби була велика сцена. І моя вчителька української літератури говорила: «Ти запам'ятовуй, дивись, виступає Олесь Гончар, виступає доктор філологічних наук Євген Прохорович Кирилюк». Я так запам'ятала, очевидно, тому що це мій тезка. А в музеї всі наші молоді науковці починають вивчення Котляревського з монографії Кирилюка. І от у мене, в моїй дитячій пам'яті, закарбувався виступ відомого українського вченого, котрий так промовисто і якось прямо математично точно говорив про події життя нашого класика. 69-го року мені здавалося, що вся Полтава покинула свої гнізда і пішла до садиби і до хати. Такого люду, такого зібрання, вся Соборна гора – це були полтавці і гості міста. Святкування були грандіозні. Тоді відкривали музей-садибу, якраз музею 50 років. І це відкриття привабило до Полтави весь український світ і зарубіжний. А можна сказати, що 250 років відзначали також масштабно, емоційно? Безумовно. Безумовно, минуло 50 літ. Нема вже тієї країни, в якій ми колись жили. Україна живе сама своєю потугою, своїм розумом, своїми ідеями. І на гості нашого музею всі як один дуже задоволені тим, як прийняла Полтава вчора людей. Як динамічно, колоритно, яскраво відбувалися всі урочистості, віншування, прийоми в музеї. Людям сподобалось, це найголовніше. Хто з відомих, можливо, зарубіжних діячів, вітчизняних завітав саме в Полтаву на урочистості? Знаєте, для нас наш провідний спеціаліст, вчений – це директор Інституту літератури Національної академії наук України. Тому що у своїй діяльності ми послуговуємось в першу чергу тим, що говорить Інститут літератури, академічний заклад. І тому приїзд до Полтави Миколи Григоровича Жилинського для нас, ну, це дуже важлива подія. Я йому нагадала, що 1971 року, ну, я тоді не працювала в музеї, але книги відгуків лежать. І він юним аспірантом Інституту літератури прийшов до нас і, сидячи на призбі, там міркував над історією розвитку нашої писемності і залишив надзвичайно зворушливий запис. От тоді ви в нас були, і в 80-х роках ви були, ви підписали кандидат наук, потім ви підписували доктор наук. Наразі він підписав академік Національної академії наук України. Ну, давайте дамо слово і пані Марина. Скажіть, будь ласка, ваші враження від святкування? Ну, в мене вони надзвичайні, мене переповнюють емоції, тому що особисто я вчора була перевтілена в епоху Котляревського, я була в ролі його мами, мій син був маленьким Котляревським, тому на нас була величезна відповідальність. І, ви знаєте, от дійсно зворотній зв'язок для нас, для музейців, це найголовніше – мати зв'язок зі своїм відвідувачем. І нашому відвідувачу все сподобалось. Вони нас сприйняли, от, власне, от ту міні-екскурсію, яку ми їм пропонували про життя Івана Петровича, вона нам надзвичайно вдалася гарно. І всі урочистості, які були поблизу садиби, ми до всього того долучалися, концертна програма, надзвичайно цікаво. А от той хор, де зібралася сила Селена наших юних вокалістів і вже досвідчених, і коли вони заспівали «Дезлагода в сімействі», це справжні, ну, от такі були емоції, почуття, що навіть мурахи йшли по шкірі, тому що оце і є визнання і любов
твого народу до того, що ти залишив. Бо у Котляревського відбувається діалог з нами, з учасниками. Він і досі з нами розмовляє через свої твори, задаючи нам питання, як нам далі жити, чи дбаємо ми про сьогодення і чи пам'ятаємо ми своє минуле. І от ці дні, вересневі дні, які ми присвячуємо саме Івану Петровичу Котляревському, якраз і говорять, що ми з ним в постійному діалозі і йдемо за його заповітами. Пані Євгенія, запитання до вас. От розкажіть, будь ласка, маловідомі факти про постать Івана Котляревського. Більше ми знаємо його як літературного діяча, так? А от про нього як про особистість, про людину? Котляревський – постать напівлегендарна. Про нього справді ми і знаємо, а зануритись дуже нікуди. Багато не знаємо, багато білих плям. Це була людина яскрава, дуже розумна, за рівнем свого інтелектуального розвитку. Він сміливо міг конкурувати з європейськими енциклопедистами, знав іноземні мови, французьку, давньогрецьку, латину, польською читав. Мав досить широке коло друзів, але, бачите, до свого сокровенного він не підпустив практично нікого. Епоха Котляревського – це той період, коли люди дуже замислювались над тим, хто, коли, як, яким оком буде дивитися у їхнє серце, в їхню душу. Котляревський людську натуру знав, природу знав. І тому серед досить великого архіву поета, серед рукописів, є, дивіться, його формуляри, службові документи, його розписки, його домашні записки, листування з друзями. Але про його приватне, таке особливе, прикрите життя немає нічого. От він постає, знаєте, класик. Він подбав про себе сам. Він взагалі про все любив подбати за життя. Він прилаштував всі свої твори, і «Енеїду», і «Наталку», і «Москаля чарівника», ким, коли, як вони будуть видані. Він, даруйте, він вказав навіть місце, де його поховати. Він розпорядився луками, землями, кріпаків відпустив на волю, хату заповідав своїй останній економці Матроні Єфремівні Викливічі. Архів заповідав своїм друзям. Все зробив Котляревський. І в ньому залишається оця приваблива таїна, те, що магнетизм особистості приваблює до нього, хочеться підходити ближче через твори, через рукописи, ще десятки разів читаєш, а потім знаходиш зернину. Читала, що свого часу він був кумиром для полтавців, так, людей, які його знали. Навіть коли він заходив у будівлю до когось, так, в гості, то це вважалося дуже чесно. І вважалося, що там, в тому будинку, в тій хаті, пануватиме добробут, благополуччя. Це правда? Така легенда існує. Знаєте, він був настільки людиною привабливою, доброю, милосердною, втішав бідних полтавців, що до нього тяглися всі, аби він був, як тоді говорили, восприємником, хрещеним батьком. Це вважалось за особливу милість, коли Іван Петрович буде похресником. Ну і він нікому не відмовляв, і ми бачимо в наукових джерелах, там в малоросійському родословнику Модзелевського, про те, що він хрестив дітей в таких далеких повітах, наприклад, як Костянтиноградський. А скажіть, будь ласка, що така... Ви мені колись говорили, коли я ще працювала в службі новин і приходила до вас робити матеріал про Івана Котляревського, і ви сказали, що навіть панує дух, який ходить і згадує, нагадує про себе вночі. Це правда в будинку? Це ви знаєте, це правда, така маленька правда про великі події, які відбувались в нашому музеї. Багато років тому Людмила Анатоліївна Нестуля знімала фільм про історію дому графів Капністів.
Це дім маловідомий. Маловідомий тим, що немає архівних документів. Забудовники, дати, хто, коли, чому, скільки вони тут жили, відповідей немає. Але ми вперто шукали. Ми шукали, перебирали гори книг, документів. Очевидно, ми когось розбудили. Тому що якось приходимо зранку на роботу, а наша нічний охоронець каже, що я писатиму на вас скаргу. Ми кажемо, а що ж за ніч трапилось? Як ми провинились за цю ніч? Вона каже, так він же ходить. Олівчик кидає на підлогу і реберцями олівець по паркету тук-тук-тук. Як тато ж таке, ну знаєте, 4 години ранку, безсонна ніч. Ви... Заспокоювали, так? Да, заспокоювали. Да, коли днів через 10 вона приблизно все те саме повторює. Да, ну ми знову засміялися і не повірили. А потім пройшло ще 10 днів. І після екскурсії якоїсь, я в службових справах говорю з доглядачем. Кажу, оте нам треба. А у нас в музеї правило. Вийшла група, треба перевірити зали, і взагалі відвідувач сам не ходить. За ним обов'язково йде людина, яка відповідає на питання, там якось орієнтує. Я говорю, а хто ходить в четвертому залі? Я дуже гарно почула, як в четвертому залі кроки. Вона каже, нікого не. Я говорю, Надія Павлівна. А в мене були до неї малесенькі претензії. Я говорю, Надія Павлівна, треба бути уважнішою. Вона каже, та ні, там нікого немає. Ну, тоді я побігла в четвертий зал, і там нікого не було. Зрозуміла. От скажіть, будь ласка, 5 вересня виповнилося 50 років з дня відкриття садиби Івана Котляревського, так? І всі ж туристичні маршрути, вони все ж таки стікаються до садиби музею Котляревського. Розкажіть про історію. Старосвітська садиба Івана Котляревського має свою прекрасну історію. Прекрасна вона тим, що вона народилась, облаштувалась на дуже престижному в Полтаві місці. Жити коло храму Божого в усі часи в Україні вважалось дуже престижним і почесним. І 1705 року на цьому місці була збудована хата. Котляревські не будували ні батько, ні дід. Дідусь хату купив 1751 року за 27 рублів 50 копійок ходячі російської монети, вічне потомственне владіння. Це була дорога хата в прекрасному місці, з прекрасними краєвидами. Ну і от оселяються котляревські в цій хаті. І жили вони тут, належала хата Котляревським, рівно 88 років. Володарем хати, власником був батько Котляревського Петро Іванович, потім Парасковія Леонтівна Жуковська, мама Котляревського, а потім сам Іван Петрович. Якою була хата, часто нас питають, якою була в дитинстві ця хата, де було маленьке ліжечко Котляревського, ми нічого цього не знаємо. Після смерті мами на початку 820-х років Іван Петрович залишився абсолютно самотиною, вирішив хату перебудувати. І стало 5 кімнат, і оці 5 кімнат побачив і професор Харківського університету Ізмаїл Срізнєвський, і журналіст Мільгунов, і найближчий друг Котляревського Стеблін Камінський. І вони зафіксували у своїх спогадах. А ми намагались скрупульозно точно все це відновити. Пані Марино, запитання до вас. Наскільки важко зараз утримувати садибу Котляревського? Фінансова допомога йде? Так, безумовно, дуже важко, але нашому музею щастить, бо ми підпорядковані комунальній власності, ми належимо полтавській громаді. І перші наші захисники, помічники – це наше міське управління культури в особі Кречко Лариси Миколаївни, яка от не тільки нас слухає, да, а от виступає таким провідником, не тільки між міською владою і нами, але й навіть між меценатами, людьми, які нам можуть якусь певну допомогу надати для того, щоб тримати це все.
Сьогодні садиба, ви бачите, в будь-який день, коли не прийдеш, вона чарує, вона впорядкована. У нас відбулося і оновлення ландшафтної експозиції, і ведуться поточні ремонти, бо ви розумієте, глиномазані стіни, їх треба навесні відновити після снігу, восени приготувати до зими. І тут дуже багато питань виникає. Але врешті-решт, за отакої підтримки, розуміння міської влади, нашому музею все вдається. А от є люди-меценати, які добровільно допомагають? Є люди-меценати, які долучаються до наших, скажімо так, ремонтно-опоряджувальних робіт. Особливо навесні, коли ми висаджуємо квітники. У нас вже є навіть така, якщо можна так сказати, компанія, яка збирається, і ми висаджуємо клумби, придумуючи символи, інколи пов'язуючи назву клумби навіть з певними персонажами творів Котляревського. Є в нас такі меценати, які нам допомагають у реставруванні такому не дуже об'ємному, але ж все одно, ну, ви знаєте, в багатьох напрямках. Але більш за все ми вдячні містянам за те, що вони, так би мовити, поряд із співробітниками музею, вони є нашими друзями, партнерами і однодумцями. Я дуже вдячна тим людям, які от долучаються до збиральницької нашої роботи, такої, коли люди дарують свої якісь речі, які належали сім'ї, і вони приблизно там 19 століття, вони попадають в епоху Івана Петровича. Чи є такі люди, в яких ще знаходяться речі? Ще є такі люди, в яких це є їхні особисті речі, які дісталися від батьків, в спадок, від бабусів. І от вони зберігають як сімейну реліквію. Але вже сучасним нам не завжди потрібні ці старовинні речі. Розумієте, вже використовувати посуд, який виготовили всередині 19 століття, людина розуміє, що в користуванні воно вже, можливо, і ніколи не використається, а для нас, це для цінно, музею, так. Це велика цінність і велика знахідка. І дякуємо, що про нас не забувають і до нас йдуть. Принагідно поговоримо про колекцію ваших експонатів у музеї. От цікаво, яким чином збиралася ця колекція експонатів, і яким чином зараз, чи поповнюєте, адже часу пройшло багато з того часу, коли він помер. Дивіться, музей починався з директора і прибиральниці. Перші місяці роботи музею – це просто директор, стіл, і навколо нього ходить прибиральниця. І перший директор нашого музею, Анатолій Трохимович Залашко, всі свої зусилля, всю свою енергію спрямував на те, аби із колишнього Ленінграда, із бібліотеки імені Салтикова-Щедріна отримати до Полтави, повернути до Полтави рукописний архів Івана Петровича Котляревського. 1950 року ця акція була успішно проведена. І нині десь 95% всіх тих документів з архіву Котляревського зберігаються в Полтаві, у наших фондах, в неспалимих сейфах, в особливих папках, в особливому папері. Все, як має бути за інструкцією. Колекція – це в музеї головне. Музей – це колекція. Без колекції музей існувати не може аж ніяк. В нашій колекції цілий ряд прекрасних портретів Котляревського. Багато сюжетних полотен на теми літопису долі Івана Котляревського. У нас прекрасна бібліотека, прекрасна. І у нас є єдина з відомих в світі книг з автографом нашого письменника. У нас дуже непоганий архів афіш, програм, запрошень, статей. Тобто науковий апарат, з яким може працювати дослідник, науковець, у нас такий розгалучений і розвинений. Непогана у нас фототека.
і чим ми приростаємо. Головне, щоб музей не завмер. Завмирання – це смерть. І тут нам допомагають полтавці, українці. Яким чином? От я вам продемонструю таким прикладом. Хата, чекаємо екскурсію. Тут стукають двері. О, прийшла екскурсія, заходьте. Вони питають, доброго дня вам, люди добрі, доброго. А Котляревський вдома, вдома, чекає на вас. А ось ми Івану Петровичу принесли чашечко, блюдечко, шкатулку, млинок для кави, чарочку, підносик. І ми таким чином зібрали прекрасну колекцію посуду. А часто приходять люди з такими от експонатами? Зараз рідше. Ще років 5-6 тому це було частіше. Але ми зібрали цілу шафу. І директор каже, Євгенія Всеволодівна, давайте заберемо книги з цієї шафи і поставимо посуд. А людина музейної свідомості – це страшний ретроград. Як ми вже поставили отут книжку, вона віками в моїй уяві повинна тут стояти, міняти її місце. Ну, це особливість такого музейника. Вона каже, ну ти й зануда, ну давай спробуємо поставити чашку замість книжки. І ми побачили, що це гарно. І тепер ми розповідаємо, що таке шкатулка чайниця, чому є ось такі крихітні прасочки, де вони використовувались, чому такі крихітні рюмочки врешті-решт, яким був французький млинок для кави. І багато. Побутова сторона епохи Котляревського, ампір та що ви, це надзвичайно цікаво. Там такий декор унікальний, о, це розкіш. Дякую, дякую за розмову. Час в ефірі вичерпано. Всіх полтавців та гостей міста запрошую до вас в садибу музею Івана Котляревського. Я про постать Івана Котляревського, про те, як збирався історичний матеріал про письменника, про проблеми садиби музею у Полтаві, говорили з Мариною Голубничою, заступницею директора Полтавського літературного меморіального музею Івана Котляревського, і Євгенією Сторохою, провідним науковим співробітником Полтавського літературного меморіального музею Івана Котляревського. Дякую за увагу. Для вас працювала Марина Проскурняк. Залишайтеся на телеканалі UA Полтава.